Зараз прошу Ярослава Крицька. Ярослав Крицько, місто Львів. Розпочну я кантом, який відомий кожному кобзарю і лірнику Христу на Христі. Щось бутись не може.
річ, великопісна.
700 козаків бідних невольників пробували. В день Божого світа ні сонця правдиво в очі ніколи не витав він. А до тієї темниці дівка Бранка Маруся Попівна Богославка прибувала. Та до козаків бідних невольників через залізні ворота гукала. Козаки, бідні невольники, угадайте, який сьогодні день у нашій землі християнській. А козаки, бідні невольники, те зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну, Богославку по голосу пізнавали, та й до неї словами промовляли. Гей ти, дівко Бранку, Марусю Попівну, Богославку, відки ж ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській, як ми вже тут 33 роки, як у цій темниці пробуваємо. Дані Божого світа, ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. Дівка Бранка, Маруся Попівна, Богославка, де зачула, та до козаків бідних невольників словами промовляла. Гей, козаки, бідні невольники, у нашій землі християнській сьогодні Великодня субота, а завтра буде святий день, великий день. Заплакали гірко за ритами, білим лицем до сирої землі припадали. Дідку Бранку, Марусю Попівну, Богославку кляли, проклинали. Гей ти, дідку Бранку, Марусю Попівну, Богославку, десь ти Бога в серці не маєш. Християнські звичаї забуваєш, що ти нам у такій порі про святий день велике надав. Дівка Бранка, Маруся Попівна, Богославка, те зачувала, та до козаків бідних невольників словами промовляла. Гей, козаки, бідні невольники, ой, не лайте ж ви мене, да не проклинайте, бо я ж на тебе вам про святий день великий нагадав, що як завтра буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, буде мені ключі від вашої темниці доручати, бо я ж, каже, буду добре дбати та до вашої темниці прибувати, та й залізні ворота одмікати, і всіх вас бідних невольників випускати. До мечеті від'їжджали, став він дівці Бранці, Марусі Попівні, Богославці, ключі от темниці доручали. От тоді вона добре дбала до козацької темниці прибувала, та й залізні ворота одмікала, і всіх бідних невольників випускала.
прикрадьоних словами промовляв. Ой, скоріше ж ви чорне море перепливайте, до мого рідного Богу славами минайте, до моїх рідненьких оця на турсі залітайте, поклоні передайте, та від мене їм знати давайте. Ой, нехай же ж вони статків маєтків не збувають, великих скарбів не збирають. Ой, нехай же ж вони мене із неволі не викупляють. Бо я вже тут потурчилась, де побосунне. Ради розкоші турецького їм, ради ламства нещасного гей. Тяжкої неволі, украй веселий міжнародний хрещен, до отця, до неньки, до родини сердечної. Дай же Боже мирові християнському, народові козацькому і усім головам слухаючим, от сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа, до конца века.